Фахівці зазначають, ставки усіх місцевих податків, затверджені на 2022 рік, у тому числі й на об'єкти нерухомості, переважно залишились на рівні цьогорічних. Ставки податку на нерухоме майно розраховують від фактичного розміру мінімальної зарплати. За законом, максимальна ставка цього збору не може перевищувати 1,5% від мінімальної зарплати. У Кривому Розі для житлових об'єктів вона складає 0,2%. Нині це 13 гривень за 1 квадратний метр надлишкової площі нерухомості. Відповідно до податкового кодексу, база оподаткування на нежитлову нерухомість, яка знаходиться у власності фізичних осіб, зменшується на квартири на 60 квадратних метрів, на житлові будинки на 120 квадратних метрів. І якщо у власності знаходиться і квартира, і житловий будинок, то база оподаткування зменшується на 180 квадратних метрів. Наприклад, для квартири загальною площею 73 квадратних метри надлишкових квадратних метрів буде 13. За кожен з них необхідно буде сплатити 13 гривень. Сума податку складатиме 169 гривень за рік. Якщо будинок буде площею 148 квадратних метрів, у даному випадку надлишкових 28 квадратних метрів на 13 гривень розмір ставки, сума дооплати буде складати 364 гривні. Фізичні особи за підсумками 2022 року сплачуватимуть податок вже у 2023-му і не пізніше, як протягом 60 днів після податкового повідомлення. По нежитловій нерухомості у переважній більшості в рішенні визначена ставка у 0,5%. Це 32 гривні 50 копійок від мінімальної зарплати – 6,5 тисяч. І по нежитловому сектору оподатковується уся площа нерухомості. А тому міська рада своїм рішенням встановила меншу ставку – 0,1% для окремих установ. Для будівель, музеїв, бібліотек, архіву, спеціальних навчальних закладів для дітей з особливими потребами, пам'яток історії та архітектури, меморіалів, археологічних розкопів. Для прикладу я навела приватний музей розміром 380 квадратних метрів, то у даному випадку за ставка буде складати річна 2080 гривень. Гуртожитки, будівлі державної форми власності та органів місцевого самоврядування цим податком не обкладають взагалі. Також третій рік поспіль за криворізькими пенсіонерами, що мешкають у приватному секторі, залишається 100% пільга, тобто нульова ставка на усі господарські присадибні та допоміжні нежитлові приміщення, такі як літні кухні, сараї, гаражі, майстерні, погреби, котельні, бойлерні і трансформаторні підстанції. Тетяна Васильєва, Олег Ендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.